А дивіться, а я що? Я йому попосилаю зараз, а па, а ні, ви не поняли. А же все за це декат і мав цяблу. І ми ж тут в Польщі, а йма теж не то просто все вміє, тихо, сів. То сі то, а капілерек смис, то я експлейн, то я долевало бичі, от що зі дід сміє. Бо йма в відео сі, то тру майнис, і сі марис, а в те екстру волот.